Незважаючи на те, що провладні депутати прийняли закон про антикорупційний суд, скандали навколо нього не вщухають. У ЗМІ з'явилась інформація, що в документ внесли правку, яку не обговорювали в парламенті. Зміна дозволить оскаржувати вироки антикорупційного суду у судах загальної юрисдикції. І це допомагатиме корупціонерам уникати покарання, упевнені експерти. НАБУ вимагає змінити закон, а в опозиції вважають, що в такому вигляді антикорупційний суд в принципі не вирішує проблему корупції. Есть еще один фактор. Власть приняла закон об антикоррупционном суде не для борьбы с коррупцией, а для того, чтобы перед выборами получить очередной транш МВФ, который пообещал им Запад, и разворовать его. Опозиціонер наголосив, що влада прийняла закон про антикорупційний суд не для реальної боротьби з корупцією, а для тиску на своїх опонентів. Чотири роки йде судова реформа, а тільки корупції становиться все більше і більше. Не може бути такого, що пчоли проти меду. Якщо судді в цей суд будуть назначати українська корумпірована влада, це буде не більше, ніж ричаг на опонентів. На політичних опонентів, на економічних опонентів, да на кого угодно. Олександр Вілкул переконаний, що реальна боротьба з корупцією розпочнеться тоді, коли будуть створені умови, при яких не буде приводу давати хабарі чиновникам. Ключове, щоб не було за що дати взятку. Зараз в країні створена корупційна система. От за кожен шаг треба платити. І поки от ця чиновнича служба, робота в прокуратурі, в поліції, в СБУ буде самим доходним бізнесом в країні, нічого не зміниться. Необхідно обрати от ці препони. І тоді всі суди стануть антикорупційними.